хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Я маленька колядничка, в мене шубка, плащ, спідничка, в мене теплі рукавиці, не боюся сніговиці. Тож за батьківським звичаєм, добрим людям я співаю про маленького Христа. Наш Ісус такий маленький, до нас ручки простягає, Христосся рождай. А тепер за коляду заплатіть, ми вже йду. Не давайте копійки, бо в кишенях є дірки. А давайте паперові, будьте гарні, всі здорові!